Доброго вечора, в ефірі Вісті ТТБ. Чим запам'ятається четвер, розповім вам за мить. Зараз коротко про головне. Тернопільського бійця, який пройшов Іловайськ, не хочуть визнати учасником бойових дій. З нагоди Дня української писемності та мови Українське радіо провело радіодиктант. У Тернополі оголосили переможців громадського бюджету. Тернопільські школярі долучились до відкриття міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. У Тернополі показали перший документально-ігровий фільм, присвячений легіону січових стрільців. Тернопільський доброволець судиться за статус учасника АТО. Це перша справа такого роду у місті. Чому бійця, який прийшов в Іловайськ, не хочуть визнати учасником бойових дій, дізнавалася Богдана Сарабун. 24-річний Сергій – один з перших, хто пішов воювати на схід в рядах добровольців. У 2014 році потрапив в Іловайський котел, звідки йому пощастило повернутися живим. На камеру хлопець говорити відмовляється, каже, дошкуляє несправедливість. Побратим Сергія Ярослав каже, воювали пліч-опліч, але отримати статус учасника бойових дій вдалося лише йому. Ми разом воювали десь приблизительно десь півроку. Я сам річно півтора року, десь приблизительно там плюс-мінус. Так, то півроку ми разом воювали, були в Авдіївці, гарячі точки, тому хлопці повинні цього добитися. І на даний момент в нього немає офіційних документів, що він є учасник бойових дій. Ми вже подавали декілька службів, як кажуть, і нам порекомендували йому через суд це все процедуру йому пройти. Громадська активістка Катерина Бойко розповідає, це перша така справа у Тернополі. Сподівається, що все вирішиться позитивно, адже від Служби безпеки України надійшов лист, в якому йдеться про те, що надання статусу добровольця Сергію не суперечить інтересам антитерористичного центру. Вперше ми подали позовну заяву до суду про встановлення юридичного факту участі в бойових діях по добровольцях. Тому що на даний момент нас 89 хлопців і дівчат, які отримали статус добровольця, але це локальний статус, який не надає тих всіх пільг. І в нас от в даний момент виникла потреба в тому, щоб зробити державне ОБД для добровольця, так як він планує навчатися в навчальному закладі, вищому навчальному закладі. На мою думку, добровольці, особливо ті хлопці, які пішли, як Сергій, в 2014 році, одні з самих перших, і які вже третій, навіть четвертий рік на війні, то вони заслуговують не найбільше. На судове засідання не з'явились представники Держслужби у справах ветеранів, Міністерства оборони та Служби безпеки України. А через відсутність довідки з батальйону «Шахтарськ», у якому воював доброволець, слухання перенесли на 27 листопада. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У Тернополі оголосили переможців громадського бюджету. До голосування долучилося більше 5 тисяч жителів міста. Кошти на реалізацію своїх ідей отримують автори 7 великих та 11 малих проєктів. Загалом на їх реалізацію виділили 9 мільйонів 400 тисяч гривень. З них 70% на великі проєкти та 30% на малі. Серед великих проєктів найбільше голосів набрав «Допоможи малюку народитись здоровим», реалізація якого має покращити якість діагностики порушень стану плоду під час вагітності. Окрім цього, фінансування отримують ще 6 великих проєктів. Серед великих переможців це є «Допоможи малюку народитись здоровим», це є пам'ятник вчителю, це є кіномайстерня, центр молодіжного дозвілля, оновлення глядацького залу Українського дому «Перемога», встановлення мультиспортивного майданчика для дітей та молоді «Чемпіон» і розвиток та популяризація автоспорту картингу. Власне, 7 проект – це той проект, за яким ми сьогодні збиралися, оскільки у нас був залишок коштів, і ми ці кошти вирішили спрямувати на підтримку ще одного проекту, щоб використати суму 9 мільйонів 400 тисяч гривень, яка передбачалася для реалізації громадського бюджету. Тернополянин Андрій Венгринович, автор малого проекту «Реконструкція прибудинкової території Панський дворик», який отримає фінансування. Реалізація проекту потребує 295 тисяч гривень. Ця сума включає демонтаж старого дитячого майданчика, створення бруківки та зеленої зони. Саме слово «панський» від назви в минулому нашого бульвару Шевченка. Ідея виникла після неодноразових звернень мешканців будинків про реконструкцію прибудинкової території, і відносно цього якраз був використаний шанс у вересні місяці, коли почався, якраз стартував громадський проект.
Я як мешканець навколишніх будинків, а ця територія прибудинково об'єднує 6 будинків. Це бульвар Шевченка, вулиця Камінна і вулиця Словацького. Я як мешканець, який проживаю недовго, тобто я проживаю десь 2 роки, запропонував мешканцям скористатися цим шансом громадського бюджету. Ще один малий проект, який затвердили – створення осередку олімпійської боротьби. Така йшла мова тенденції на рівні там різних владних структур, що дітей треба витягувати з підвалів, і цей зал потрібно закрити, перенести, він не потрібен, нехай всі вдати всі в один центр, великий зал. Ну, але ми з цим не погоджуємося, тому що ми вважаємо, що на кожному мікрорайоні повинен бути зал, тому що дітей, власне, і можливо, як казав вже, олімпійських чемпіонів чи призерів там Європи світу потрібно шукати власне за місцем їхнього проживання, за місцем їхнього навчання, власне, де вони, коли ще маленькі, перші, другі, треті класи школярів. І тому ми зібрались, написали цей проект і, дай Бог, виграли зараз, набрали більшу кількість голосів. Дійсно, самі дітки ходили, агітували. Реалізація проєктів триватиме із 1 січня до 31 грудня 2018 року. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. У переробній промисловості Тернопільщини на 5% збільшили випуск продукції. Більшого зростання досягли підприємства металургійного виробництва, готових металевих виробів та хімічної продукції на 15%. А от у добувній промисловості на розробленні кар'єрів випуск продукції навпаки зменшили на 0,6%. За даними управління статистики, на 2017 рік найбільшого спаду випуску промислової продукції майже на 14% зафіксували на підприємствах текстильного виробництва, виробництва одягу та шкіри. Сьогодні українців перевірили на грамотність. 17-й рік поспіль у День української писемності та мови Українське радіо проводить радіодиктант Національної єдності. Долучилися до нього і тернопільські журналісти. Приєднатися до написання диктанту єдності у Тернопільський прес-клуб запросили всіх охочих. Бажаючих виявилось небагато, лише журналісти. Хтось взяв участь вперше, а хтось вже традиційно прийшов перевірити власні знання з української мови. Диктант пишу не вперше. Це перевірка. Перевірка на знання. А ще диктант називається Національної єдності. І це, направду, такий крутий флешмоб, коли о 12:30 вся Україна, ну не вся, звичайно, але я думаю, що в кожній області є такі локації, всі пишуть цей диктант. От в цьому полягає єдність. Прийшла сюди в першу чергу по роботі, але і також для себе хочу перевірити, наскільки я грамотна, надіюсь, що дуже. Вирішила перевірити сам процес, тобто наскільки складний диктант, чи може його кожен написати, чи потрібно знати якісь особливі знання української мови. Пишу, чесно, вперше такий диктант і надіюся, що все вдасться. Читав диктант доцент Київського університету імені Бориса Грінченка, автор підручників та посібників з української мови і літератури Олександр Авраменко, який, до речі, є автором тексту. Цьогорічний девіз диктанту – «Нас багато, ми різні, але об'єднує нас спільна мета». У всеукраїнській акції взяли участь і журналісти тернопільської філії ПАТ НСТУ, каналу ТТБ та обласного радіо. Я щороку долучаюся до всеукраїнського диктанту єдності в День писемності, бо вважаю, що кожен українець мав би перевіряти себе, наскільки він добре знає рідну мову, а тим більше моя робота вимагає доброго знання української, тому я не упускаю цієї можливості перевірити свої знання, які мені дала школа, університет, і наскільки добре я люблю і знаю свою рідну мову. Пишу цьогоріч вдруге, вирішила приєднатися, тому що це класна ініціатива, це класний флешмоб, дійсно це диктант такий об'єднуючий, і це прекрасна нагода перевірити власні знання. Насправді диктант зовсім не важкий, я сподіваюся, що помилок взагалі немає. Там є деякі моменти, на які би я зробив особливу увагу, що під час слухання людина, яка, наприклад, не обізнана з якимись там світовими назвами цих самих кінофільмів, вона не може знати обов'язково, як пишеться це слово. Тобто це заувага до вибору цього тексту. Мені особисто, я думаю, наприклад, би якась там, не знаю, хлопчик чи дівчинка, які не знають назви цих фільмів, як вони вживаються, то це можуть бути і, в принципі, виникати якісь проблеми, а вони в цьому можуть бути невинні.
Написаний диктант потрібно надіслати протягом 2 днів звичайною або електронною поштою на адресу Українського радіо. Переможці отримують призи, цікаві пізнавальні книжки. А вже 11 листопада на сайті Українського радіо опублікують текст радіодиктанту і кожен зможе себе перевірити. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТВ. І сьогодні у День української писемності і мови розпочався 18-й міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Він проходитиме у 4 етапи – шкільний, районний, обласний та всеукраїнський. Учасники мають продемонструвати вміння грамотно писати, а також рівень володіння словом. Загалом участь у конкурсі візьмуть діти з понад 25 країн світу. 14-річна Софія бере участь у конкурсі імені Петра Яцика щорічно. Вперше змагалася із знавцями української мови ще в 3 класі. З того часу удосконалювала свої знання і щоразу на конкурсі демонструвала кращі результати. Конкурс взагалі важливий, тому що ми підвищуємо знання української мови, покращуємо з кожним разом і дізнаємося щось нове. Кожного року результат кращий. Минулого року я вже переходила на обласний етап, а цього року планую вже на всеукраїнський. Вікторія переконана, що кожен українець має володіти рідною мовою досконало. Вважає, що її знання доволі високого рівня. Однак є ще простір для особистісного росту, тому й вирішила взяти участь у конкурсі. Я наполегливо кожен день вчуся, читаю різні книжки, щоб гарно знати українську мову. Суттєвих змін у формі проведення конкурсу цьогоріч не буде, кажуть освітяни. Однак обіцяють, приємно здивує завдання на фінальному етапі конкурсу. Учасники писатимуть твір роздум про майбутнє України. Теми організаторів поки не називають, але запевняють, вона зацікавить дітей. Буде цікава тема твору, роздуму, який діти повинні будуть на завершення написати. Сьогодні ми не обговорюємо це буде на завершальному етапі, але насправді твір роздум. Як діти бачать майбутнє, що вони хочуть бачити, і розвиток власне української державності, української держави. Конкурс триватиме 10 місяців. Переможці всеукраїнського етапу отримують іменні стипендії президента України. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТВ. Продовжуємо. 8 студентам Тернопільщини призначили іменні стипендії Верховної Ради України. Отримуватимуть їх 2 студентів Тернопільського національного економічного університету – Тетяна Глух та Лука Гомівка. Студенти Тернопільського національного педагогічного університету Роксолана Кузишин та Андрій Тимчук, студентка Тернопільського національного технічного університету Мар'яна Пельчер та студенти Гусятинського коледжу ТНТУ імені Івана Полюя Павло Мецедонський, Віталій Петелецький та Роман Сава. Про це йдеться у наказі Міністерства освіти і науки України. Нагадаю, іменні стипендії Верховної Ради України надають студентам вишів 1-4 рівнів акредитації державної форми власності за особливі успіхи у навчанні та науковій роботі. Кошти виплачують із загального фонду державного бюджету. Майже 2 тижні правоохоронці шукали старовинну ікону, яку викрили із церкви на Львівщині. Святиню вдалося знайти на Тернопільщині. Ікона щезла з невеличкої дерев'яної церкви у Губичах, що на Львівщині. Про зникнення експонату дізналися під час чергової екскурсії до святині. За словами сільського голови, невідомі зняли ікону, а на її місце повісили 2 інших образи. Та ікона наша, вона з 18 століття, зберігалася в церковці. 19-та пропала. Вчителі ходили з дітьми і обнаружили, що пропала ікона. Її зняли, на її місце повісили 2 старовинні образи. Про те, що викрадена річ знаходиться у Бучицькому районі, сільський голова Нових Петликівців дізнався від львівських правоохоронців. Прибули до мене молоді люди, незнайомі мені. Вони представилися працівниками правоохоронних органів Львівщини. Пізніше я ще з ними переговорив, я ще переконався, хто вони такі, що, звідки, як і що. Розказали вони, по якому вони питанню. Я здивувався, ясно, що вони аж за 350 кілометрів приїхали до нас в село. І кажуть, що виявили в капличці, яка знаходиться тут на окраїні села, на границі, де наші поля, і тут поля вже 2-го населеного пункту, де збудована каплиця Героям Небесної Сотні нашими людьми. І тут десь невідомо яким чином опинилася, виявилася та ікона, яка пропала в їхній церкві. За словами правоохоронців, ікону мають повернути власникам. За фактом крадіжки триває досудове розслідування. По попередньої інформації, дану ікону викрали в Львівській області. Там порушено кримінальне провадження за статтею 105
Кримінального кодексу України, триває досудове розслідування по даному факту. Дану ікону мають забрати працівники правоохоронних органів Львівської області. Деякі тернополяни скаржаться на нашестя тарганів у їхніх квартирах і на те, що їх не вдається позбутися. Люди наголошують, що за боротьбу зі шкідливими комахами щомісяця сплачують ЖЕКам, але результату немає. Про це у сюжеті. Олександр розповідає, що у тернопільській квартирі, де він проживає, таргани – звичні гості. До оселі вони потрапляють із вентиляції. Переважно побачити їх можна увечері. Хлопець та його сусіди тривалий час борються з цією проблемою. Звертаються до ЖЕКу, але знищити комах не вдається. Я живу в будинку не новому. Часто у нас виникали проблеми з щурами і тарганами, викликалися відповідні служби. Витравлювалося це все, витравлювались щурі, витравлювались таракани. Щурів на даний момент немає, проте з тараканами є одна проблема. І наскільки я знаю, це все через те, що не дуже регулярно вивозять сміття, і самі смітники стоять, скажімо так, в більш-менш теплому місці, що дозволяє цим тараканам розвестися і вже потім заходити до нас. Я щомісяця оплачую послуги дезінфекції від тараканів та інших комах, і хотілося, щоб роботу цю виконували більш-менш якісно. Цю проблему справді мали вирішити працівники ЖЕКу, адже це входить до їхніх обов'язків. І щомісяця жителі міста сплачують за боротьбу зі шкідливими комахами у житлових будинках. В структурі витрат на утримання будинків споруд провинкових територій є така послуга, як дератизація, дезінфекція, дезінсекція. В середньому це 0,2 копійки за 1 метр загальної площі. Якщо взяти перерахунку на 60 метрів квадратних, я взяла це буде 1.50 гривень в місяць. Потрібно мешканцям так само долучатися до утримання будинків їхнього будинку. Тому що вони саме скоріше бачать, що не надано яких послуг в якому місяці, що надано, скажімо, не в повному обсязі. Складаються акти з підписами мешканців не менше як 3 осіб і подаються надавачу послуг. І робиться перерахунок. Наприклад, за 9 місяців ми зробили перерахунок понад 700 тисяч. Деякі тернополяни кажуть, після звернення до комунальників вдалося позбутися і гризунів у підвалах, і тарганів у квартирах. Проте чимало людей не знають, що це входить до обов'язків працівників ЖЕКу. І якщо вони цих послуг не надають, то мають робити перерахунок коштів. Плачу 300 з чим-то гривень, то може це входить в то, я думаю. А так, бачу такі червоні якісь пшенички, чи що там ставлять. Бачу, тому що ми маємо підвали, я бачу. А компенсують чи не компенсують, не знаю. Приїжджають, я тут не в багатоквартирному, але приїжджають. Що з підвала носить? Ну, все. Очищають будинок від гризунів, від комах, так? Я не знаю, що там сиплять, а що вони сиплять, я не знаю. Ви знаєте, що в вашу вплату входить оця їхня робота? Я не знаю. Воно в загальному, напевно, входить. А знаєте, що можна звертатися за перерахунком? Ну, я знаю, але то, напевно, багато років з тим всім. А так ні, не звертався. В нашому будинку приїжджають. А за те там, ну, знаєш, що за прибирання і лестничної клітки, і там, а так в такі ті деталі не вникали. Чи знаєте ви, що можна звертатися за перерахунком, якщо вам, скажімо, послугу або не надавали, або надавали не в повному обсязі? Я знаю, ніхто того не буде робити, речі Бога. Це вже треба, знаєте, бути такому дуже дотошному, як говорять, знаєте, щоб то все. Слухаємо радіо, то все знаємо, але робити не робимо. Заплатили, та й на тому кінець. Дуже багато треба бути економістом для того, щоб то все вести, де нас обдурюють, де нас не це, через те треба заплатити, заплатив, маєш чистий спокій. Якщо ж мешканці не стежать за тим, чи надають їм відповідні послуги і не вимагають компенсації, ЖЕКи повинні самі здійснювати перерахунок. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Юрій Багрій, Вісті, ТТБ. У Тернополі показали перший документальний ігровий фільм, присвячений Легіону січових стрільців. На безкоштовний перегляд прийшли понад 200 тернополян.
У фільмі «Легіон. Хроніка української Галицької армії 1918-1919 років» поєднали документальні та художні жанри. Режисер стрічки Тарас Химич вже не один рік працює над створенням якісного документального українського кіно. Фільм «Легіон. Хроніки УГА» створений з використанням найсучасніших технологій у форматі 4К. Показ стрічки приурочили річниці листопадового чину. В такому форматі, в форматі показу фільмів, є більша можливість пізнати нашу історію, відчути її, бачити тих персонажів і уявляти реальних людей, які були в той час, які горіли національною ідеєю. І це дуже актуально для всіх, і для молоді, і для людей середнього віку, і для людей старшого віку. Це те, що має єднати українців, те, що має виховувати в нас патріотів. І саме, власне, тому ми і вирішили спільно з громадськими організаціями організувати такий показ. Фільм зібрав аншлаг у кінопалаці. Подивитися його прийшли понад 200 людей різного віку. Тернополяни кажуть, що це чудовий спосіб краще пізнати історію рідної країни. Подивитися, тому що для нас це пам'ять, і пам'ять світла, і хочемо передати, і передаємо нашим внукам. Це ще один спосіб вивчати історію України, а оскільки, якщо ти не знаєш свою історію, то майбутнього також не буде. Це польсько-українська історія, а в мене коріння українське з польським, тобто переселенці, батьки, мені цікава ця історія. Стрічку «Легіон. Хроніка української Галицької армії» показали в рамках кіномарафону «Нескорених націй», організатором якого є громадська організація «Молодіжний націоналістичний конгрес». Молоді активісти організовують проект, щоб максимально висвітлити проблеми боротьби націй за незалежність, а також проінформувати людей про гібридну війну та можливості протидії їй. Передбачаю собою серію показів фільмів про національну боротьбу інших народів та, зокрема, нашого народу. Він на меті є порушення таких проблем національної боротьби і зайвий раз нагадати молоді, що свобода і місце під сонцем нації, воно не дається просто так, воно ніким не буде подароване, не вигране в лотерею, а тільки боротьбою. Окрім Тернополя, кіномарафон «Нескорених націй» проходить у Львові, Києві та Сумах. Марта Жураваль, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. І до новин спорту. Впродовж двох днів з 8 до 9 листопада у Тернополі проходив перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед юнаків 2003 року народження. Більше у сюжеті Богдана Буденчука. У першому турі обласного чемпіонату «Дитяча ліга» змагались 4 юнацькі волейбольні команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл – Стрія, Луцька, Тернополя та Хмельницького. Відбувається перший тур чемпіонату України між підгрупою «Б». Вчора Тернопіль виграв Луцька 3-0, і Стрий обіграв команди з Луцька 3-0 і з Хмельницького теж тренує. Капітан хмельницької команди Вадим розповів, що боротьба була напруженою, бо всі команди готувались до першого туру чемпіонату. Звичайно, було важко, тому що кожна команда готувалася до цих змагань. З деякими було важче, наприклад, як з Стрієм, тому що в них зіграна команда. Ну, звичайно, проти них завжди було важко грати. З Луцьком було трішки легше, ну, команда ще на середньому рівні, так вважаю, тому було трохи легше з ними грати. Тренер хмельницької команди «Новатор» зазначив, що у груповому турнірі його підопічні зустрічалися з однолітками збірної міста Стрий. І хоч юні волейболісти поступили з рахунком 3-0 у нелегкій боротьбі, однак зуміли продемонструвати високий рівень підготовки. Ми вже готувалися на протязі років трьох, ми вже учасниками були Подільської дитячої ліги України позаминулий рік, 2003 роком. То це наша друга участь дитячій лізі України в чемпіонаті. Готуємося. Зараз покамість команда, нас зібрана команда Хмельницької області «Новатор». В нами покамість на етапі становлення. Ну, я думаю, до кінця чемпіонату ми наберемо оберти. Перемогу у першому турі виборола команда з міста Тернопіль. На другому місці – збірна «Стрия». Третє місце виборола команда «Новатор». Четверте місце посіли спортсмени з Луцька. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Що ж, на цьому у мене все. Бажаю вдалого продовження вечора, лише приємних новин. До зустрічі завтра у «Вістях ТТБ».